І, очевидно, десь от так долар і повинен коштувати, як сьогодні коштує літр бензина. Якщо б цього не відбулось, перші дні війни курс би мав там злетіти до 100, 200, 300, називайте будь-які цифри. Економіка – це в першу чергу робочі місця. Економіка – це про людей. А навіщо тоді війна була? А кому ми що тоді доводили? А навіщо українці сьогодні захищають Європу від російської навали? Кожен з нас за 30 літ, я не знаю, там 3 мільйона претензій висловив до України. 100% я як політтехнолог вам можу це однозначно сказати, такий 100% передвиборчий перформанс, називаємо це так, з Медведчуком. Ребята, до Порошенка мільйон проблем. Відкрийте по ньому кримінальні справи з економічних питань і буде вам щастя. Бо нам країну треба відбудовувати, а не розказувати, хто правий, хто винний. Особистий контроль. Як Зеленський поверне паливо на АЗС? Ой, з паливом зараз серйозна проблема. Вся країна просто взвиває від відсутності палива. І, звісно, можна було б зараз все списувати на війну, на нестабільність якусь. І дійсно Російська Федерація погромила дуже багато об'єктів, які належали до забезпечення України нафтопродуктами. І це є серйозна проблема. Але уряд прийняв рішення, не знаю, давайте його якимсь чином оцінювати, правильне чи неправильне, але ввів регулювання цін на дизельне паливо. Так от, війна, я хочу нагадати уряду, економічних законів не відміняла. І якщо держава починається втручатись таким чином в досить важливу, складну, стратегічну галузь по забезпеченню українців, а давайте говорити, що без дизпалива танк не поїде, так? І літак без бензину чи керосину не полетить. І комбайн. І, звісно, комбайн на поле теж не вийде, якщо не буде цього палива. Так от, якщо держава вважає, що можна регулювати і за допомогою якоїсь постанови приймати рішення, яким чином буде функціонувати цей ринок, ну ось ми з вами бачимо, до чого це призводить. Ми ж розуміємо, що краще хай ціна буде вищою, хай ціна буде адекватною ситуації, яка складається, ніж відсутнє паливо. Ми справді, ну, знаєте, якщо оцінювати уряд і говорити, чи винний на 100% уряд в ситуації, що склалась, я скажу, ні, не зовсім винний, принаймні в цих умовах, бо ми справді були орієнтовані на Білорусь, ми справді не зуміли зробити цю диверсифікацію. Ми справді не зуміли зробити цю диверсифікацію постачання нафтопродуктів в Україну і залежні були від одного, практично одного джерела постачання нафтопродуктів в Україну. Ну, вибачте, вже в таких умовах будемо робити роботу над помилками і, очевидно, ці джерела мають бути різними. Наскільки я сьогодні знаю інформацію, то питання по бензину, питання по дизпаливу буде закриватись за допомогою поляків, бо звідти нафтопродукти поїдуть в 3-4 рази більше, ніж попередньо ми замовляли. Я знаю, що там Румунія буде постачати, я знаю, що інші країни будуть. Ну, звісно, воно все відрегулюється, але ще одне таке прохання – державі не втручатись в ці процеси. У нас взагалі, як тільки держава в якісь економічні процеси починає втручатись, намагаючись щось там регулювати, ми маємо такі кризи. Ну, цю кризу уряд обіцяє подолати до кінця травня. Я думаю, що протягом літа ситуація стабілізується, а українці переживуть цей ціновий шок. Та й взагалі, знаєте, ціна на нафту сьогодні десь має відповідати курсу. От курсу української валюти і,
очевидно, десь от так долар і повинен коштувати, як сьогодні коштує літр бензина. Знову ж таки хочу наголосити, як би нам не хотілося цього, але погіршення ситуації – це є все-таки дії уряду. Американські гірки. Що відбувається з українською гривнею? Знову ж, війна. Національний банк в цих умовах приймає одне єдине правильне рішення, заморожує курс. Ми не могли піддатись паніці. Звісно, що якщо б цього не відбулось, перші дні війни курс би мав там злетіти до 100, 200, 300. Називайте будь-які цифри. І кожна з цих цифр могла би бути реальним варіантом розвитку подій. І уряд заморожує курс і дійсно найкритичнішу ситуацію, а це березень і квітень, українська валюта пройшла стабільно, правильно. І сьогодні рішення про те, що Національний банк дозволяє банкам встановлювати власні курси, тобто орієнтуючись на ринок, на попит, на валюту, це є правильне рішення. Так, ми будемо з вами спостерігати девальвацію гривні, але не треба боятись девальвації, необхідно, щоб сьогодні уряд спільно з Національним банком розуміли, наскільки ця девальвація буде відбуватись і реагувати на цю девальвацію. Чому? Тому що насправді дешева гривня цікава експортерам в плані того, що вивозячи за кордон якісь товари, вони будуть отримувати значно більші суми, ніж вкладено було. І в той же час це невигідно буде всередині країни споживачам, які фактично будуть ставати бідніше, бо дорожчі товари будуть заїжджати з-за кордону. А ми з вами розуміємо ситуацію, що сьогодні навіть сільське господарство, яке практично нас забезпечувало продукцією, воно буде працювати нестабільно, якісь частини окуповані. От я знаю, там, умовно кажучи, проблема з сіллю, бо зупинився завод, який виробляє. Вся ця ситуація стабілізується, звісно, стабілізується. Зараз підприємці зорієнтуються, привезуть з-за кордону, на це якийсь потрібен час. Але ми вже не зможемо повернутися до от тих попередніх цін. І це є така ситуація, за якою має спостерігати уряд і, знаєте, давати плавну девальвацію, але в той же час нарощуючи і доходи населення. Наскільки це складна ситуація, ми з вами розуміємо, але це ситуація, з якої можна вийти без серйозних втрат. Без тих втрат, якщо проводити правильну економічну політику. На жаль, сьогодні в Україні є проблеми з адекватною економічною політикою. Ми з вами бачимо, ніяк не хоче уряд, урядовці, гетьманцев, ніяк не хоче йти до того, щоб реформувати податкову в Україні систему таким чином, щоб економіка зростала. Бо просто сидіть і радіть з того, що у нас там стабільний курс, і він не змінюється, і все гаразд, начебто все гаразд. Це одна історія. А нам потрібні гроші і курс такий, який буде сприяти розвитку підприємництва, бізнесу і, відповідно, заробітних плат. Буде краще. Що буде в найближчий рік з економікою України? Звісно, буде погіршення ситуації, ми будемо ставати бідніше. І як би там сьогодні не намагався уряд підстрибнути вище голови, війна буде впливати на ці процеси. Ми не готові були до війни не тільки в моральному плані, а й в економічному також. У нас сьогодні дуже серйозні втрати по економіці від бомбардувань ракетами Російської Федерації. Ми з вами бачимо, скільки об'єктів інфраструктури було знищено за цей період. От буквально я щойно брав інтерв'ю у одного з громадських діячів, який розповідав про те, що фактично на сході, там біля фронту, закриваються вже заводи, наприклад, Коксахім, який уже не зможе
зможе бути відновлений. А це мінус в економіку. Окуповані території, тобто сільське господарство, це мінус в економіку. Сьогодні дуже важливо дати сприятливі умови бізнесу, підприємцям на те, щоб вони перезапускали бізнес, а ті, хто втратив його, мали можливість знову розпочинати. Ми маємо розуміти, що економіка – це в першу чергу робочі місця. Економіка – це про людей. Так от уряду сьогодні треба подбати не про податки і наповненість бюджету, а про людей, які з цього бюджету отримують заробітну плату, а це в першу чергу військові, вчителі, лікарі, люди, які живуть з виплат, бюджетних виплат. Але і в той же час бізнесу сьогодні треба розв'язати руки для того, щоб він міг адекватно відреагувати на ситуацію і створювати робочі місця. 40 мільярдів від США. Скільки Україна та її економіка буде залежати від іноземних донорів? Українська економіка, принаймні війну і відбудову, а це роки, це 10 років як мінімум після перемоги, це період, коли нам постійно потрібні будуть кошти для того, щоб відроджувати країну. От сьогодні там 40 мільярдів ми говоримо про ленд-ліз, це військова допомога, це, звісно, гроші, які будуть витрачені на перемогу, але сьогодні вже треба думати, яким чином залучати іноземні кошти для відбудови інфраструктури, взагалі відбудови країни. Ну, давайте назвемо його умовно планом Маршала. Такий план був в Європі, коли за допомогою американських коштів були проведені реанімаційні заходи і відновили європейську економіку, яка, в принципі, почала давати серйозні результати. І я думаю, що для американців, для наших західних партнерів важливо буде після перемоги із України зробити вітрину, ну, нового демократичного світу. Тому що, а навіщо тоді війна була? А кому ми що тоді доводили? А навіщо українці сьогодні захищають Європу від російської навали? Ну, звісно, тому що ось такі результати в кінцевому підсумку будуть. І я би не боявся сьогодні цих коштів. Да? Ми там в минулому році, весь 21-й рік, обговорювали, скільки у нас там буде запозичень. Ми там отримували в кредит мільярд. І прям це була ціла подія для уряду, для економіки там і так далі. Звісно, українська економіка здатна, от довоєнна українська економіка, здатна була перемелювати або освоювати, давайте назвемо це так, біля 40 мільярдів доларів щороку. Тому це серйозні кошти, які мають прийти в Україну для того, щоб ми побудували конфетку. Війна з Росією. Що найбільше вражає вас у нашій боротьбі? Українці. Українці, я чесно кажучи, для себе точно знав, що буде війна, і мені важко було визначитись по строках, і на всіх ефірах, не дивлячись там, навіть коли було багато людей, і всі казали, що да яка війна, війни не буде, я намагався доводити цю позицію, що буде війна. І що, але що мене найбільше хвилювало? Що ми, українці, чи ми, українці, здатні будемо об'єднатись навколо ідеї України. От цього проекту, в якому ми 30 літ живемо, кожен з нас за 30 літ, я не знаю, там 3 мільйона претензій висловив до України, що ми не такі, що ми не так живемо, що ми не так робимо, що треба так, а ті нас люблять, а ці нас не люблять. І чи оця критика в кінцевому підсумку кожному окремому українцю всередині не скаже, та плюньте на цю країну і хай так буде. Ну, будуть росіяни тепер, ну що, будуть, що ми один раз переживали росіян, і взагалі в Радянському Союзі українці себе, здається, почували не гірше, ніж в незалежній Україні, будували цей проект, бо багато українців сьогодні тужать за Радянським Союзом. Чому? Тому що українці – це співавтори Радянського Союзу. Так от сьогодні українці показали, що Україна як національна держава їм потрібна,
культура українська їм потрібна, що вони готові віддавати свої життя за те, щоб ця держава існувала під час війни. А завтра вони будуть готові віддавати свій час і свої вміння і свої знання для того, щоб відбудувати цю країну. І от повертаючись до попереднього питання, коли прийдуть сюди західні кошти, вони точно так само, як під час війни, підуть на користь, і ми будемо показувати в відбудові України, я впевнений, такі самі колосальні результати, як ми показуємо сьогодні на фронті. Тому що українці вже зарядились. Нам це треба. Ми тут хочемо. Ми от поїхали там за кордон і подивились, і всі до війни мріяли мати собі будиночок на березі Атлантичного океану, десь в Іспанії чи Середземного у Франції. А тепер ми всі мріємо повернутися в Україну, в свій рідний Київ, Житомир, Одесу, Дніпропетровськ, Донецьк і Сімферополь для того, щоб там побудувати адекватне життя. Тому найбільше моє враження в цій війні – це, власне, українці як нація згуртована, як нація будівничих. Вибори 2023. Головні сценарії майбутнього політичного процесу. Ой, з тих процесів, які я почав зараз спостерігати, от ми ж місяць там потерпіли, верніше влада місяць потерпіла від гавносрачів, які вона намагалась там влаштовувати. І от зараз ми вже з вами починаємо бачити такий передвиборчий, 100%, я як політтехнолог вам можу це однозначно сказати, такий 100% передвиборчий перформанс, називаємо це так, з Медведчуком. Ну, що Медведчук, як оцінку, якому вже дало суспільство, да, давало оцінку до заборони роботи телеканалів, потім після заборони телеканалів. Ви пригадайте, що в Фейсбуку робилось з приводу арешту Медведчука. Ну, українці дали йому відповідь на питання. А тепер виймати його із камери в СІЗО і щоб він розказував про те, який там президент Порошенко поганий, що він там вкрав і зробив. Ребята, до Порошенка мільйон проблем. Відкрийте по ньому кримінальні справи з економічних питань, і буде вам щастя. І ви там знайдете, що він вкрав, куди він вивозив, і де в нього офшори. А коли ви намагаєтесь таке перетворити переслідування Порошенка в питання державної зради, для мене це суто виборча історія. І от я дуже боюсь, щоб вибори в 23-му році не перетворили на ту нашу класіку виборів, де йде гра на трупі одного, намагаються представити себе як високими і значними державними діячами. Ну, є сьогодні у Зеленського хороший старт для виборчої кампанії. Він людина світу. Він перша людина, які там рейтинги, я зараз не пригадаю, його там визначили як найкращого. Він генералісимус, врешті-решт. Він зараз очолює і є верховним головнокомандуючим армії, яка протистоїть Російській Федерації, яка протистоїть країні, яку бояться всі в світі своєю непередбачуваністю і ядерною зброєю. Но цього достатньо прийти на позитиві, провести виборчу кампанію, розказати, скільки ми зробили і що ми зробили, замість оцеї гри в правих і винних. Як казав президент Зеленський, коли в нього запитали про Шкарлета, міністра освіти, що Україна переросла плагіат Шкарлета. Так от я бажаю українській владі і українським політикам і бажаю нам усім перед виборами, які будуть відбуватись, щоб ми переросли ту політичну систему і ті політичні ігрища, які були у нас до цього. Бо нам країну треба відбудовувати, а не розказувати, хто правий, хто винний, і шукати якихось відьом.